Друзі, а далі давайте подивимось сюжет про сни. Сни бувають віщими, просто цікавими, а інколи ми їх взагалі не пам'ятаємо. Як до них ставитись, давайте далі подивимось у нашому сюжеті. Сни – дуже таємниче і загадкове явище, дослідженням яких люди займаються з давніх часів і дотепер. За допомогою них суспільство може навчитись не тільки спілкуватись з собою, а й відкрити в собі справжні почуття та бажання. Сни – це наше підсознання, яке дає нам якісь підказки. Зачастую люди не придають значення, а я настаиваю на тому, що це дуже важливо і це наша допомога в роботі. Я настаиваю на том, что сны нужно читать, расшифровывать, потому что это хорошее подспорье, потому что во сне обычно предупреждают о чем-то. На думку експерта, все, що приходить у вісні, люди, персонажі, слова, предмети – це завжди про вас або про ваші внутрішні процеси. Адже у підсвідомості немає власної мови, тому вона говорить з людиною образами, якими намагається достукатись до сплячого. Когда? Человек засыпает, город засыпает, то есть наше сознание ослабевает свою деятельность, все, мы спим, то все эти желания и фантазии, они лезут из этого бессознательного, как какие-то демоны, потому что они же хотят быть исполненными, потому что они имеют какой-то определенный напор, силу, и они объединяются со зрительной нашей корой, эти желания, і как раз таки в виде сновидения у нас виплескиваються і проявляються. За словами психіатра, особливу увагу потрібно звертати на повторювані сни, адже вони для людини найважливіші. Таким чином, ваша підсвідомість не тільки робить акцент на тій чи іншій нічній інформації, а й підштовхує знайти розгадку сновидіння самостійно чи за допомогою сонника. Сонник – це такий словарь, но который не може бути універсальним, тому що невозможно на 100% сказать, что всем, кому приснилась рыба, все будут беременны в ближайшее время. То есть это чистое воды совпадение, которое встречается, но оно не является обязательным. Поэтому ориентироваться только лишь на сонник глупо. Могут быть совпадения, но Це буде просто совпадіння. Як бачимо, все, що нам сниться, є продуктом нашого несвідомого, яке жоден сонник не в змозі точно розшифрувати. Адже сновидіння, по суті, свої індивідуальні та багаторівневі. І пояснити їх до кінця зможе лише фахівець або ви самі при достатній уважності до своїх відчуттів та емоцій. Наталія Лучко, Руслан Онищенко, новини.